вечора. Для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основні події цього дня. Інноваційні технології у пенсійному фонді. Тепер поставити запитання співробітникам фонду можна за допомогою скайп-зв'язку. У Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського першокурсників спеціальності «Соціальна робота» посвятили у соцпрацівники. У Миколаєві презентували 15-й том книги пам'яті, пророчений до 71-ї річниці визволення України від німецьких загарбників у роки Другої світової війни. Далі про ці та інші події більш докладно. Національні дебати напередодні другого туру виборів міських голів проводить перший національний канал. Команда телеканалу вирушила до найбільших міст України, аби обговорити нагальні проблеми цих міст із їхніми потенційними очільниками та самими виборцями. Стартували дебати 2 листопада з міста Дніпропетровська. Трансляція відбувається у прямому ефірі на UA1 і телеканалах міст, де відбуватимуться дебати. Радіослухачі зможуть почути національні дебати на першому каналі Українського радіо. Національні дебати між кандидатами на посади міських голів складатимуться з 6 раундів. У першому раунді кандидати ставитимуть запитання одне одному. У Дніпропетровську цей раунд не відбувся. Олександр Вілков вирішив не брати участі у дебатах. Замість нього за трибуною стояв картонний манекен. Другий раунд називатиметься «Комунальне господарство», і в ньому учасники відповідатимуть на 2 запитання від модераторів і ще 2 від аудиторії на знімальному майданчику та у соціальних мережах. Кандидат має лише хвилину на відповідь. За аналогічним принципом проходитимуть і інші раунди. 6-й раунд буде невеликим. У ньому кандидати матимуть по 1 хвилині для завершального слова. У Миколаєві також відбудуться дебати. Один з кандидатів, Олександр Сенкевич, вже підтвердив свою участь у них. Ігор Дятлов остаточної відповіді ще не дав, поки переговори тривають. Сподіваємося, що 4 листопада о 19:30 ми побачимо повноцінні дебати, які допоможуть миколаївцям зробити правильний вибір. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом Центральна виборча комісія України оприлюднила офіційні результати виборів мерів 6 міст Миколаївської області. В Южноукраїнську переміг Віктор Парконний, у Первомайську Людмила Дромашко, в Очакові Сергій Бичков, а в Вознесенську Віталій Луков. У Баштанці перемогу на виборах мера отримав Іван Рубський, а в Новій Одесі Олександр Поляков. Центр виборчком продовжує підводити підсумки місцевих виборів в Миколаївській області. Станом на 17 годину сьогодні на сайті ЦВК обнародовані імена 6 міських голів з 9, 15 голів селищних рад, 265 голів сільських рад, при цьому з 287 обраних керівників переважна більшість, 223 – самовисуванці. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів», керівник Валентин Більський, продовжує вивчати і поширювати таке явище, як підприємництво. Спілкування з найбільш економічно активними миколаївцями корисне не лише представникам бізнесу. В цьому переконалися наші кореспонденти. Чергова зустріч була присвячена культурі підприємництва. На неї запросили тих, хто має певні здобутки у бізнесі, а також тих, хто лише збирається розпочати власну справу. Миколаївський клуб директорів об'єднує підприємців успішних. Успішні підприємці можуть знайти в нашому клубі аудиторію благодарних слухачів. Також в клубі директорів ми раді привітати починаючих підприємців. Предприниматели, которым очень важно общение с коллегами, с теми, кто только начинает путь, а также наставничество более успешных бизнесменов. Кожен з 4 спікерів відповів на 10 запитань. Звідки взялась ідея бізнесу? Звідки взявся або чи був потрібен початковий капітал? Яку книжку радив би прочитати іншим? Тощо. Моя статистика – це 5 неудач, 1 удача. Це в лучшому випадку. И это очень хорошо. Как правило, этих неудач намного больше. В день я делаю 10 каких-то новых дел, и всех 10 терплю неудачу. А потом, когда-то, получается одна удача. Никакого секрета нету, просто нужно больше делать, больше проигрывать, чтобы потом в итоге выиграть. У меня есть список из 100 целей, которые я хотел бы достичь, и буквально совсем недавно я просчитал, сколько мне это все обойдется. У меня вышла сумма в 2,7 миллиона долларов. И тут сразу мне такой, бум, ну, а что ты так медленно работаешь? У тебя сейчас такой заработок, а когда же будет 2,7 миллионов?
Для меня деньги никогда не были мотивацией. Деньги – это ресурс, на самом деле. Ресурс, который может умножаться, увеличиваться. И, ну, собственно, его нужно пользоваться. У меня никогда не было сбережений. Можете посмотреть мою декларацию. Там нет сбережений. У меня их никогда не было. Они все время работали. Деньги должны работать. Один з важливих практичних висновків, що зробив для себе керівник потужної IT-компанії Олександр Сінкевич, не можна замикати всі керівні важелі на себе. Але й абстрагуватися зовсім теж не варто. Зараз я делегував максимально всі повноваження від себе своїм замам. Я все одно залишив за собою право останнього собеседування, щоб знати чоловіка, з яким я спілкуюся. То есть, с которой работает у меня в компании. Знать его мотивацию, знать его там, принципы, ценности, кто этот человек, может ли он там, один вопрос может очень многое прояснить, когда вы готовы приступить к работе. И если человек вам отвечает, да хоть завтра, я понимаю, что этот человек не очень мне подходит. Потому что завтра то же самое может произойти со мной, когда он найдет другую работу. А в это время он должен закончить проект какой-то и так далее и тому подобное. Особисто я після цієї зустрічі переконався, що справжні підприємці – це люди, які просто фізично не можуть зупинятися на досягненому або опускати руки в разі тимчасової невдачі. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні можуть повернути обов'язковий техогляд приватного транспорту, якщо законопроект підтримає більшість народних обранців. Вже з 2019 року водії проходитимуть цю процедуру за власний рахунок. Законопроект підготували працівники Міністерства інфраструктури України. Мотивують його тим, що згідно положень угоди про асоціацію із ЄС, весь приватний транспорт на дорогах повинен мати сертифікат про справність. Саме тому й запропонували ввести обов'язкову перевірку технічного стану легкових автомобілів і причепів. Також проект про проведення законодавства України в сфері автомобільного транспорту згідно із активами Європейського Союзу передбачає і введення техогляду мототехніки із 2022 року, автобусів міжнародного класу з 2017-го, а вантажних машин вже з цього року. Згідно із новою системою техогляду, відповідальність за весь транспорт лягатиме на СТО, яке оглядатиме автомобілі та видаватиме довідки на строк від 4 до 6 років. Денис Іванов, ТНМ. З 9 листопада на території Миколаївської області розпочинається тиждень безпеки дорожнього руху. Акцію організовано за ініціативи Міністерства охорони здоров'я і за підтримки Кабінету міністрів України. Протягом 2014-2015 років на дорогах Миколаївської області загинуло майже 200 людей. Сталася 1000 аварій. Такою, на жаль, є жахлива статистика сьогодення. Жертвами дорожньо-транспортних пригод продовжують бути діти. А головними винуватцями залишаються нетверезі водії. Саме тому першочергове завдання тижня безпеки дорожнього руху – попередити біду і зберегти життя. План заходів вже визначено. Організатори передбачили як розважальні, так і просвітні акції. Все, що може покращити безпеку дорожнього руху і знизити рівень аварійності на дорогах загального користування. Безумовно, стрижневе питання – життя дітей. Тиждень безпеки дорожнього руху має привернути увагу суспільства до проблем дитячого травматизму і смертності на дорогах. Нагадаємо, у перший день навчального року миколаївські школярі спільно з співробітниками ДПС патрулювали вулиці і розповідали про безпеку на автошляхах. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. Інноваційні технології тепер використовують і в головному управлінні Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Через скайп-зв'язок люди можуть отримати будь-які роз'яснення стосовно законів, нарахувань та майбутніх перерахунків. Першими таку ідею запровадили представники жовтневого відділення Пенсійного фонду області. Згодом вона виправдала себе і її взяли на озброєння в інших структурних підрозділах управління. Наразі на обліку Пенсійного фонду знаходяться 330 тисяч громадян. Серед них військові, люди із обмеженими можливостями, діти, сироти, ті, що втратили годувальника тощо. Кожному із них потрібно приділити час. Особливо зараз, коли відбувся позаплановий перерахунок пенсій. Нагадаємо, що у вересні Верховна Рада прийняла законопроект про підвищення мінімальної заробітної плати. При цьому перерахунок пенсій відбувся не для всіх. В основном это пенсионеры, которые не имеют полного стажа. По старому закону это для женщины 20 лет, для мужчины 25. По новому закону с 2011 года у женщины должно быть уже 30 лет, а у мужчины 35. Вот эти пенсионеры, которые не имеют полного стажа, доплаты не получили.
Сьогодні у головному управлінні пенсійного фонду за скайп-зв'язок із громадськістю відповідає одразу два відділи. Один із них займається цивільними – адреса МК, підкреслювання, ПФУ, підкреслювання, інфо. А другий приймає звернення військовослужбовців – адреса МК, підкреслювання, ПФУ, ПЕНС, В. Але особисту інформацію спеціалісти через мережу інтернет надаватимуть лише в особливих випадках. Но все разговоры по скайп-связи регистрируются, и если человек попросит у нас письменное подтверждение каких-то, будет ему надано письменный ответ с письменными разъяснениями его выплаты, его доплат, его полностью составляющей выплатной суммы. Останнім часом почастішали випадки шахрайства із використанням підробних посвідчень пенсійного фонду. В управлінні нагадують, що особисто працівники установи до своїх підопічних не приїздять. Тому, якщо до вас прийдуть люди начебто із управління та вимагатимуть гроші чи особисті дані, викликайте міліцію. Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Маленькій Ангеліні терміново потрібна наша з вами допомога. Необхідно зібрати 4 тисячі доларів для складної операції. Зараз Ангеліні 7 років. Дівчинка від народження веде боротьбу із дитячим церебральним паралічем. До всього іншого, на дитячих ніжках розвинулась серйозна хвороба – тетрапорез. Лікарі бачать лише один вихід – термінова операція. Нам потрібна в Харкові інституті імені Сітенка зробити операцію та тазобедрені сустави. У нас лівосторонній підвивих лівого бідра. І на двох стопах зробити. Стоїть 4 тисячі доларів. Зібрали ми вже 1,5 тисячі, залишилось 2,5. Підвивих у нас в течение года розвивався, вот произошел. Лечимся завжди своїми силами. Зараз просто такий случай, що своїх сил вже не вистачає. Весь час батькам доводиться возити Ангеліну до лікарні, адже, за словами матері, лікарі відмовляються приходити додому до хворої дівчинки, якій необхідні спеціальні процедури. Хоча медична установа знаходиться лише за одну зупинку від будинку, де проживає дитина. Але світ не без добрих людей. Родину всебічно підтримують військовослужбовці частини, де служить батько Ангеліни, а також родичі, друзі і сусіди. Оля дуже хоче, щоб вона ходила, розумієте? Когда дитя не ходит, и когда одно ходит, а одно не ходит, то очень тяжело. Ну, она старается со всех сил, понимаете, все ей помогают, но мы не можем ничем помочь, надо, чтобы кто-то помог ей. Мы очень хотим, чтобы она ходила. Она очень хороший ребеночек, она развивается нормально, все хорошо. Близько півроку знадобиться на післяопераційну реабілітацію. Існує висока вірогідність, що Ангеліна зможе стати на ніжки. Її рідна сестра Аліна завжди допомагає матері по господарству. Разом з Ангеліною робить уроки і мріє про найскоріше одужання сестрички. Я хочу, щоб вона була у мене здорова і ходила. Щоб вона зі мною ходила в школу, щоб ми з нею бігали. Тож не будемо байдужими і допоможемо Ангеліні разом. Часу залишилося дуже мало. Вже до 15 листопада необхідно зібрати 2,5 тисячі доларів. Номер карти Приватбанку, на яку необхідно переказувати кошти, ви зараз бачите на своїх екранах. Номер мами дівчинки 063 051 90 59. Ольга Захарова-Юзва. Юлія Анісімова, Антон Небість, телевізійні новини Миколаївщини. Факультет педагогіки та психології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відзначив сьогодні свято. Там відбулась посвята першокурсників спеціальності «Соціальна робота у соцпрацівники». Ініціатором створення спеціальності «Соціальна робота» виступив Департамент соціального захисту Миколаївської області. 10 років кафедра діяла на базі Чорноморського державного університету, а 4 роки тому на цю спеціальність почали зраховувати перших студентів і в університеті імені Василя Сухомлинського. Щороку, на честь професійного свята, студенти першого курсу даної спеціальності посвячуються у соціальні працівники. Наші студенти, студенти спеціальності соціальної роботи проводять такий захід, коли вони дають навіть клятву про те, що вони все своє життя віддають допомозі людям. Вони будуть їм допомагати, вони будуть вирішувати їх питання, вони беруть на себе їх проблеми. Також кожен студент
після проголошення клятви на вірність професії, отримує значок з птахом Феніксом, який, за легендою, ніс людям сонце та світло. Бо соціальний працівник – це людина, яка допомагає іншим знайти себе в сьогоднішньому суспільстві, борючись із життєвими проблемами. Хочу, по-перше, привітати наших четвершокурсників, які наші традиції зберігають і несуть. А по-друге, безумовно, це свято першокурсників. Хочу побажати їм натхнення взяти все краще у цього покоління, яке йде вже в життя, і продовжити ці традиції. Продовж 4 років свого існування факультет значно розширився та запустив кілька соціальних проєктів. Один з них – університет 3-го віку. У ньому мають змогу навчатися люди похилого віку, вивчати різноманітні науки та розвиватися фізично, зокрема в хореографічному гуртку. Керівник гуртку Луїза Осяпян пишається своїми підопічними за їх силу духу та завзятість. Уверенности в себе, чтобы они были целеустремленными. Я знаю, какой социальный работник – это очень важная профессия в нашей жизни. Как бы они все добрые, я уверена, поэтому доброты вдвойне желаю, чтобы помогали людям и были открытыми. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві активісти впіймали на гарячому браконьєрів і спалили їх човни та сітки. 2 браконьєрів вивели у Первомайську. Вони вночі незаконно встановлювали сітки для вилову риби. 2 чоловіків на човнах планували вистелити річку 3 мішками сітки, але не встигли. Приїхали активісти і впіймали правопорушників. Браконьєри стверджують, що займаються незаконним виловом риби не часто, раз на півроку. І приїхали на місце події на машині 3 осіб. Усі 3 мішки і 2 надувні човни були спалені на місці. Про це повідомляє правий сектор Первомайська. Процес утилізації фільмували на камеру і виклали у мережу. Активісти пообіцяли так само чинити з усіма браконьєрами, яких впіймають на гарячому. Про те, чи викликали на місце пригоди представників рибохорони, правий сектор Первомайська не повідомляє. І сьогодні ж вночі прикордонники Херсонського загону на узбережжі Дніпровсько-Бузького лиману затримали 2 громадян України за незаконний вилов риби, обидва затриманих жителі Миколаївської області. Використовуючи для незаконного промислу 4 сітки по 40 метрів, виловили 35 кілограмів риби, чим завдали збитку державі на суму майже 100 тисяч гривень. У жовтні поточного року державними інспекторами Миколаїв рибохорони складені 83 протоколи про адміністративні правопорушення. У порушників природоохоронного законодавства вилучені майже 300 кілограмів водних біоресурсів, у тому числі 60 кілограмів при їх незаконному збуті. У Миколаїв рибохороні нагадують, за незаконну здобич водних біоресурсів передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А співробітники Служби безпеки України спільно із Держслужбою фінансового моніторингу та міліцією блокували в Миколаєві діяльність центру конвертації із загальним оборотом в 300 мільйонів гривень. Про це говориться в повідомленні СБУ. Конвертаційний центр через фіктивні нетоварні операції проводив у готівку кошти майже 100 комерційних структур з Миколаєва і сусідніх областей. Серед його клієнтів були і держпідприємства. Співробітники спецслужби затримали організатора і 2 кур'єрів в момент, коли ті знімали більше 1 мільйон гривень в одній з банківських установ обласного центру. Під час обшуків правоохоронці виявили ще майже 1 мільйон гривень, вогнепальну зброю, банківські картки і чекові книжки для зняття готівки. Зловмисники також зберігали в офісі печатки суб'єктів господарської діяльності, засновницькі документи підприємств, ноутбуки із системою «Клієнтбанк», флеш-накопичувачі і жорсткі диски з інформацією, яка доводить здійснення незаконних угод. На рахунках фіктивних фірм, котрі обслуговували конверт-центр, заблоковано 3 мільйона 200 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження за частиною 5 статті 191 Карного кодексу України. Тривають оперативно-слідчі дії і обшуки, блокування нових банківських рахунків, які використовував конвертаційний центр. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Доля цивільного населення Миколаївської області в період нацистської окупації була трагічною. У Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв презентували 15-й том книги пам'яті України. Науково-документальне та історико-меморіальне видання «Книга пам'яті» приурочене до 71-ї річниці визволення України від німецьких загарбників. У 15-му томі збірки, зокрема, містяться нариси, спогади про події Другої світової.
Окремий розділ розкриває списки мирних жителів Миколаєва та області, яких було вивезено у роки війни на примусові роботи до Німеччини. Но задача состояла в том, чтобы сделать ее именно научной. Я помню, как на заседании областной редколлегии, наше областное руководство, редакционная коллегия издания вот, ориентировали нас на то, чтобы книга, повысить ее научный уровень и чтобы она была читабельной. Наповнення документальним матеріалом здійснювалось у тісній співпраці із Державним архівом Миколаївської області. Весь наклад 15-го тому книги надійде до бібліотек, навчальних закладів, громадських організацій для використання її у викладацькій і навчально-просвітницькій роботі. Федір Бондар, Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Зробимо життя безпечнішим. Розважальна програма і концерти з такою назвою відбулись в будинку культури «Корабельний». Захід організований творчим колективом дружини юних пожежних «Блискавка» і талановитими співробітниками будинку культури. Яскраве освітлення, декорацію, улюблений клоун дітлахів дядько Юрко, його незамінна помічниця згадали разом з малечею усі правила безпеки в лісі, в будинку, на вулиці. Берегите лес, ребята, он нам дарит кислород. В нем еще живут зверята разных видов и пород. Під час конкурсу «Я пожежний» малеча мала змогу приміряти справжній шлем рятувальника і дізнатися, як працює вогнегасник. Я пожежний! В ході програми дітей розважали виступами вокалісти, учасники циркової студії, лялькового театру. Дошкільнята брали участь у різноманітних конкурсах. Все відбувалось дуже жваво і викликало захоплення у дітей. Тим часом актори в ігровій формі нагадували про безпечну поведінку в побуті. Після концерту дружина юних пожежних роздала малечі та дорослим листівки, в яких є всі правила безпеки, про які дітлахам розповідали зі сцени. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А ще у Миколаєві відбулася міжнародна виставка котів «Пухнастий Хеллоуін». Участь у ній брали 70 представників різних порід, найкращі з них стали володарями титулів та нагород. Організатором експозиції виступив клуб любителів котів «Фортуна», який функціонує лише один рік, але в подальшому планують проводити такі виставки двічі на рік. Помилуватись пухнастиками мали можливість усі бажаючі. Крім того, тут можна було ближче ознайомитись з різними породами котів і навчитись правильно за ними доглядати. Якщо кошка дійсно виставочная, то на каждой выставке она зарабатывает титулы. Эти титулы ей идут для ее развития. В основном, как бы, у нас сейчас очень любят шотландских вислоухих, вот, у нас любят очень британских, вот, ну, также есть и абиссинцы, также есть и мейкуны. Вот, поэтому, как бы, совсем редких пород на этой выставке у нас сегодня нету. Ірина приїхала на виставку з Київської області і представила породу мейн-кун. Це найбільша домашня кішка в природі. Говорить, що вони не дикі і не агресивні, просто великі за розміром. Ця представниця досягає в довжину близько метра. Така їхня особливість. Головне – гарний догляд і харчування. Зараз вже багато представників цієї породи, але іменно, от, сказати, хороших представників, їх небагато. Ну, якби, зовсім небагато. Вот. Особливість цієї породи – це її розмір. Це те саме. Обычная кошка, причем она очень похожа по характеру на дворовую. Это то, что создала природа, то есть это не выведенная человеком порода, а это то, что создала природа. А цей чарівний пухнастик – перс гімалайський. Приїхав на виставку з Херсону. Представники цієї породи мають найдовшу шерсть. Он у нас дуже великий победитель. Входить в 20 лучших котів України по системі РУЕ. Дуже багато має побед. Лучший гімалайський кот сезону 2014-2015. І тому ми сьогодні приїхали піднімати наші результати, наш рейтинг і титул заробляти. Відвідувачі отримали багато задоволення від споглядання за милими створіннями. Організатори запевняють, що кішки створюють затишок у домі та дарують позитивні емоції і настрій. Удивила і порадувала. Нам з дітком, в принципі, цікаві животні, а котята настільки мили, все красиве. Захотілося прийти, тому що не так уж і багато і часто проходять такі виставки, і пропустити його ми просто не могли. У програмі заходу було також багато різних конкурсів, як для учасників, так і для відвідувачів. Це і конкурс глядацьких симпатій, дитяча шоу-програма «Аквагрим» і багато інших.
Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І наша наступна відеорозповідь про незвичного мармурового кота Джека, який вважає себе собакою. Історії про таких чотирилапих вже давно не рідкість, але чому ж саме він привернув увагу наших кореспондентів? Дивіться далі. В мережі інтернет сотні відео, які показують котів за народженням, собак за покликанням. Одні виконують команди, інші намагаються лаяти, треті переймають повадки псів. Проте ще жоден кіт не зміг довести братам своїм старшим, що він справжній собака з великої літери. Як тебе зовут? Гаф. Хто? Гаф. Гаф? Гаф, Гаф. Гаф, Гаф? Ти що, дразнишся? В переважній більшості природа таких котячих перевтілень – оточення, життя поряд із собаками. Проте Джек – інша історія. Господарі придбали його у двомісячному віці. І до того він жодного разу не бачив собак. Проте повадками був дуже на них схожий. Коли ж господарі випадково загубили Джека, страшна правда випливла назовні. Сусіди прибігли по допомогу і з криками «Врятуйте нашого песика від свого скаженого кошеняти!». Варто додати, що це були господарі 7-річного англійського бульдога. А цьому котопесові не було ще й півроку. Зараз Джека сприймають за свого всі собаки в окрузі, де він мешкає. Кіт – почесний гість будь-якої собачої виставки, а судді навіть присвоюють йому вигадані номінації. Денис Іванов, ТНМ. І цей сюжет завершує вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. Бажаю вам побільше позитиву та лише гарних звісток. До зустрічі вже завтра о 8 ранку. Хай щастить!